Сьогодні на каналі. І так, перше, на що ми будемо знімати, це, як ви знаєте, реакція. Ой, мій телефон упав, блін. Коротше, реакція. Реакція на ці молочні коктейлі зробимо сьогодні на каналі. І друге, що вийде, це YouTube Shorts. Тому що я знімаю YouTube Shorts не тільки по круглих числах і... 6, 9, 16, 19, 26, 29. Такі дати я найбільше знімаю YouTube Shorts. В інші дні, ну, не особо деколи знімаю. Тому такі справи. Якщо чекаєте ці відео, чекайте. Тому що вони вийдуть сьогодні на каналі. А я пішов швиденько знімати реакцію на ці чудові коктейлі. Побачимось. Сьогодні в новому відео, так. Побачимось! Камера залагала.